колеги, громадські активісти, дякую, що відгукнулись на наше запрошення прийти на нашу дуже важливу прес-конференцію у надзвичайно резонансній, я би сказав, навіть резонансних справах. Я можу сказати, що історії, оці резонансні справи, пов'язані як з отруєнням та віджимом бізнесу відомого криворозького підприємця українсько-німецького походження пана Володимира Фролова, так і історії, пов'язані з побиттями і переслідуваннями відомого криворозького українського правозахисника і журналіста пана Анатолія Руденка, так також історії з переслідуваннями правозахисника пана Сергія Федька, вони є замовчувані. Вони є замовчувані українськими ЗМІ. Тому я вам вдячний за те, що ви разом з нами зараз ламаєте практично інформаційну блокаду. Ну, передусім, я, як належить, хочу представити учасників цієї прес-конференції. Дякую, що теж прийшли. Хочу представити. Значить, пан Анатолій Руденко, він правозахисник, журналіст, громадський активіст, політичний в'язень об'єднання, громадське об'єднання «Наша правда», пані Людмила Фролова, вона виступає правозахисником у справі отруєння і віджиму бізнесу Володимира Фролова. Пан Сергій Федько, це Дніпропетровська обласна організація «Мережа Опора». Пан журналіст-розслідувач, пан Сергій Новіков, відоме видання «Наша версія». Я журналіст-розслідувач, Богудич, модератор. Невеличкий вступ. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз відбувається в країні і навколо нашої країни. Якщо проти нас, України, українців, воює мафіозне, квазідержавне утворення в Кремлі, і це є зовнішній фронт, то всередині проти України, проти українців, проти українства, проти малого бізнесу, проти підприємців, проти українських правозахисників, українських журналістів воює мафія, яка нерідко підтримує сепаратистів. Будуть вказані конкретні прізвища. Пан Анатолій Руденко про це розкаже. Що нам робити українським свідомим журналістам, які усвідомлюють, що зараз в країні робиться, що нам робити в таких випадках. Ми мусимо, це просто питання виживання нашої держави, українства, ми мусимо об'єднуватись, щоб рятувати таких, як Анатолій Руденко, як сім'я Фролових, пан Володимир Фролов був отруєний. Залишились його діти, його родичі, над якими зараз нависла небезпека. Небезпека нависла внаслідок того, що в справі отруєння і віджиму бізнесу криворозького відомого бізнесмена українсько-німецького походження Володимира Фролова є протиправна злочинна діяльність офіцерки перевертня, яка працює в центральному апараті Національної поліції. Про її діяльність знає як пан Аваков, так і пан Вакуленко. Про Ружену Леміш окремо розповість пан Анатолій Руденко. От такий екскурс. Я зараз маю честь надати слово відомому
українському правозахиснику журналісту з Кривого Рога Анатолію Руденку, зауважую, що я з його поневіряннями, з переслідуваннями пана Анатолія Руденка зіткнувся ще до часів Майдану. Пан Анатолій Руденко в 2006 році практично був спочатку запроторений в СІЗО, в страшне СІЗО, бублик так званий. Потім він півтора роки, після чотирьох років СІЗО, був просидів в психіатричній лікарні за те, що він не побоявся, як українець, як свідомий патріот, протистояти пану Вілкулу в їх намаганнях протягнути антиконституційні, антизаконні режими через дніпропетровські ці структури влади про українську мову, антиукраїнські, антимовні закони. За це він сидів, був переслідуваний, недавно він був двічі забитий. Оці всі справи Фролова, Фролових і справи Руденка, вони переплітаються. Його били, а поліціянти, ну це практично мінти криворозькі, заявили, що його побили не арматурою, як це насправді було, і це видно на фото, на відео, а побили кулаком, ударили. Одним словом, пан Анатолій Руденко, як щирий свідомий українець, патріот, не скорився цій сепаратистсько-мафіозній мафії, яку кришують поліціянти і прокуратура. І він захищає, зокрема, справу Фролова Володимира. Я надаю слово пану Анатолію Руденку. Добрий день, пане, шановні колеги. Я вибачаюся, що я сиджу у капелюсі. Справа в тому, що в мене є так звана криворізька вишиванка. Тобто вся голова в мене пошита вишиванками, там більше 25 швів накладено. Тому я для того, щоб не вражати цим станом вас людей, буду перебувати в цій шапці. У мене ця рука, бачите, перебита. Я зараз заявляю офіційно, що серед мотивів замаху на моє життя і спроби мене вбити є і заказ поліцейської, ну як говорив Ігор, поліцейської мафії з метою мене вбити, щоб унеможливити подальший розгляд справ сільського. Я осмілюся сказати, я вже трошки старший, ніж всі інші, що в нас в країні зараз проходить процес, так мовити, кристалізації, фашистизації суспільства. По зразку таких фашистських держав, як Чилі, Уругвай, коли поліцаї, прокурори для вирішення своїх проблем просто знищують людей. Чилі, наприклад, 28 тисяч людей зникло безвісти, їх покидали вулкан і тому подібне. Зараз таке саме може трапитись у нас в Україні. Воно вже проходить. Правда в тому, що після того, як до мене звернулася сім'я Фролових, точніше син вбитого Фролова Володимира, син Євген, і разом з його дружиною Людмилою Фроловою ми захищаємо цю справу у судах. Така трапилася історія страшна. В Кривому Розі, в такому славному місту, куди зараз стягуються всі процеси політизації нашого суспільства, коли відпало Донбас, коли політична центр стає все більше і більше Дніпропетровської області, зокрема Кривий Ріг, був собі проживала сім'я Фролових. Вони частково німці по походженню і вирішили виїхати у Німеччину, тому що дійсно шкода, що в нашій державі тікають люди талановиті, навіть якщо вони і німці по походженню. Виїхала дружина вбитого Володимира Ілліча Ір'яда і її двоє дітей Дмитро і Ірина, а сам Фролов і його син Євген залишилися, щоб завершити бізнес в Кривому Розі. Фролов
це бізнесмен, яких я поважаю. Я сам теж бізнесмен, тому що це люди, які дають державі податки, це люди, які дають простим людям заробітну плату, це люди, які приносять користь нашому суспільству. Він дуже хотів створити свій магазин по продажу запчастин до автомобілів. Нарешті він викупив, здається, десь 12 квартир і зробив там магазин відомий в Кривому Розі. Багато приїжджають в цей магазин. Він створив перукарню. Він намагався створити автомойку і багато інших об'єктів господарювання. Але в Кривому Розі є така традиція, якщо ти в будь-якій справі починаєш добиватися успіху, на нього насідають прокурори, менти і податківці. І от його випадково знайомий Олег Москаленко привів до нього свою сестру Ружену Москаленко, яка вийшла була заміж і в неї було прізвище Леміш. Вона закінчила Криворізький педуніверситет і працювала в Жовтневому, зараз в Покровське називається райвідділі, слідчим по справам неповнолітніх. І він їй сказав, я тобі влаштую життя за допомогою оцього Володимира Ілліча. Він її привів і так каже, давай я тобі допоможу бізнес наладити. А саме, він продавав ацетон, ну, законував ацетон в магазині. Вона каже, в мене є знайомі, які будуть брати тебе оптом по багато ящиків, і може ти мені щось з цього чого. Він погодився, і в нього брали-брали, через кілька таких операцій вона підходила, каже, ти знаєш, що використовували цей ацетон наркоторговці для виготовлення прекурсорів на наркоту. І відкрите кримінальне провадження, і тебе зараз посадять. Він злякався. Вона каже, ну якщо ти мені даси гроші і будеш з мною працювати, я договорюся з слідчим, закрию справу. Він погодився. Вона почала доїти страшні гроші. Перші гроші, що вона зробила, вона знайшла на якогось наркомана, вкинула його в тюрму, а в нього віджала квартиру. Для цього вона зобов'язала, вона якогось наркомана. Якого квартиру віджала? У якогось випадкового наркомана. Вони мінти вжимають у людей багато. Вона віджала квартиру і прийшла до Фролова, тоді ще живо, каже, тепер в рамках того, що ти мені повинен відпрацьовувати, значить, зобов'яжи сина Євгена виписатися з своєї квартири і прописатися на нову квартиру. Прописалися на цю квартиру, вона його заочно приватизувала, а потім прийшла через деякий час і каже, виписуйся, я її далі реалізую. Вона далі прописала на свою дочку квартиру, приватизовану зробила, і потім продала ще. Жлобства в них не було міри. Все ходили більше грошей. І Фролов каже, давайте віддамо її, хай вона очепиться, аби мене не посадили. Ну, а що робити? У нас така країна. Не дав грошей, сядеш в тюрму, це я знаю по собі. Так вийшло до 2005 року. Справа в тому, що вона розвелася з першим чоловіком. Ружена. Леншом. В неї є дочка від першого чоловіка. Зараз повнолітня Валерія Ленш. І вона, так як і буває, була в них якась п'янка, і вона в гульках підзалетіла і завагітнула від якогось, ну, ми думаємо, що азіата, азербайджанця, або ще якогось чорнявого хлопця. І кинулася до свого брата Олега, що мені робити? Чоловік перший сказав, я не буду кормити цю дитину. Він каже, я тобі зараз допоможу зробити. І вона завагітняла в березні місяці. Ось у мене люди добре передали мені обмінну карту, що вона завагітняла в березні місяці. Але вона в травні місяці, коли вже знала, що вона вагітна, пообіцяла своєму першому чоловіку, що я все узв'язую, можеш не хвилюватися, тільки попереписуєш на мене там деяке майно. Вона прийшла до Володимира Ілліча, і в них якраз був корпоратив. І вона сказала, ой, я з вами трошки погуляю. Потім відправляла тих людей і всипала йому
багатократну дозу Віагри в коньяк. І він потрапив в реанімацію. Ну, його відкачали, але вона потім через деякий час писала, каже, не знаєш, що у нас тоді було? Я завагітніла. Він каже, та як же, ну? Каже, ні, я завагітніла. Ось, бач? І вона йому заявляла весь час, що дитина семимісячна народилася. Але я вам показую документи оригінали, що дитина виношена, сказано, 9-місячна дитина здорова родилася. І вона його називає Фроловим Ільйою Володимировичем. При цьому вона здорово порушила законодавство про порядок внесення батьківства. Фролов покійний не знав, що робити. Він каже, це не моя дитина. Він багато разів хотів зробити якісь експертизи на встановлення батьківства. Але справа в тому, що ніхто не може його заставити робити батьківство, бо вона ніде практично не пред'являла, що він її батько. Далі вона захотіла, забирала майна в море. Далі вона вирішила знищити сім'ю таким чином, що отруїти Володимира Ілліча із Фролова і звернути все на Людмилу Миколаївну. 8 березня вона призначила, так би мовити, стрілку в їхній квартирі, щоб розібрати далі відносини. І він, Фролов Володимир Ілліч, сказав, я хочу написати заповіт, де все майно переписати Євгену, сину, тому що він разом не працює. Вони накрили цей стіл. І випадок, вона, випадок, що з'явилася дитина, потім Людмила може розкаже, передвинулися оці шматочки торту, да, і отруїла вона свою рідну племенницю Божену Москаленко. Та, коли побачила, що з'їла не той кусочок, швидко її забирає, але вже у маршрутці та почала стадії, як його, коли людина від отруєння починає помирати, її зняли з маршрутки, доставили реанімацію, вона все-таки відкачала Божену Москаленко. Ми можемо побачити фільм, хто така Божена Москаленко. Сергій може розповість більш подробно. І це була перша спроба отруїти Володимира Ілліча. Далі він дуже сильно захворів онкозахворювання. І вона, використовуючи той факт, що Людмила була вагітна, не могла весь час перебувати біля тестя, вона відмовила йому в лікуванні традиційними, точніше, лікарськими засобами. Каже, я тебе вилікую по-другому. Привезла ядовитих жаб, кормила його ядовитими жабами. Привезла яд мухомора і наймала людей, які йому кололи. Він все-таки організм кріпився, не міг. Тоді, на останніх днях його життя, вона закривала його в хаті, забираючи будь-яку воду і оставляючи лише яд у 3-літровій банці. Це в нас вже свідків багато дали ці показання. І з метою заволодіти всім майном, 12 серпня 2009 року, вона разом із нотаріусом підробляє до доручення на Барткова такого, з нотаріусом Літвіновою. Ось якщо пізніше хто захоче, я вам покажу, що підроблені підписи, оригінальний підпис вбитого і той, що поставлений. І на підставі цієї довіреності, ось зараз іде судове розслідування про судове засідання про визнання їх незаконним. Ось я вам показую підпис підроблений. І ось його підпис дійсний, реальний Фролова. Це різниця в 2 тижні, але хотіли, в тому числі і облюст, відстояти, що вона мала право. Я лише силою позору для працівників юстиції добився і від замміністра, від керівництва Дніпровського облюста, що вона не мала права завіряти таку довіреність. Чому? Вона хотіла при житті продати все майно, начебто від, через цю підстанову Барткова. Але не встигла. Справа в тому, що вона підробила і заповіт. Якого числа? 15. 15 серпня.
15 серпня вона підробляє заповідь, якоби частину передає своєму сину Іллі від цього. Але ми вже пройшли, у нас є свідки, які показують, що він взагалі був неадекватний. І він 30 числа, Володимир, 30 числа він взагалі був якби в комі, не сприймав ніяких. Але вона підписувала договори купівлі, продажу його майна. І вона не встигла. 31 числа він все-таки помер отруєний. Ружена, використовуючи своє положення, що вона слідча, значить, забороняє робити йому вскриття. Ось у мене, наприклад, документи, які вона написала, позбавивши дітей її рукою, у мене оригінали є. Вона написала заявлення, прошу видати справку о смерті моєго мужа Фролова В.І. без вскриття по релігіозним зображенням. Претензій к медработникам не имею. Ось ось документ. Його похоронили без вскриття, без встановлення. Зараз, звичайно, не можна встановити через 9 років, хто є хто. Але на наступного дня Бартков з нею разом пішли до колишнього керівника податкової міліції Ситника. Бартков – людина з сторони, це канурік, який вибив. Але зараз він входить до складу сепаратистських організацій охорона системи БАС. І Бартков домовляється, вони платять кошти податкової міліції, і вони дають дозвіл на закриття після смерті підприємця без перевірки на дії корупційні, антикорупційні. Він отримує оцю довідку за два дні. В той час, наприклад, коли я хотів закриватися, я 3 місяці чекав, поки перепровірять всі мої операції. Далі він з цією довідкою йде в банки, знімає всю готівку на рахунках померлого і 10 числа вересня місяця, через 10 днів, закриває його підприємницьку діяльність. Я зараз відновлю оцей порядок закриття і відкриваю сам. Зняття було незаконне. Зняття було абсолютно незаконне. У нас закон каже, якщо вмерла особа, то його довірність стає недійсною. Нотаріус на другий день знала, що він помер, і робить розгляд справи про спадок. Зараз в судах їй показую, що ти зобов'язана була знищити цю довіреність. Але трапилось так, що Людмила встигла порвати цю довіреність. І нотаріус видає ложну другу довіреність, на підставі яких він далі працював. Про це знав зараз керівник податкової Криворізької північної ОДПІ Ситник, зять полковника СБУ, зять колишнього заступника голови апеляційного суду Дніпропетровської області Яценко. І за гроші вони дозволили зробити такий злочин. І далі Бартков оформляє всі об'єкти на себе, начебто в нього є дозвіл. При цьому йому дозволяють не платити ніяких податків. Він бере і оформляє перукарню Європа на себе. Відео зараз. Будь ласка, увімкніть. Для нашої головної стерної олені, а дійсності мами. Сьомовина баба, Оксана Борчук. Оксана, подивіться, що в тебе за робота проводиться в цьому. От я стою перед перукарнею, написано «Поп пролом Володимир Іванович тримає її». Він помер 7 років тому. І підкупили свого проданого ситника, він за тиждень закрив його підприємницьку діяльність і відкрив нові особи підприємницьку діяльність. Сьогодні у нас був суд. Я повідомив про те, що було вбито ментами, вбито проломом. Кожен день гроші збираються і налоги не платяться. Налоги не платяться ні копійки з цього об'єкту. Іде на підкуп ментов і прокурорів. Твої податкові. Да.
інтересом, шановні журналісти, що виявляється, у нас в Україні можна не платити податки на підставі відкритого кримінального провадження. Далі, будь ласка. Значить, в цій перукарні працюють люди, міняються договори вкладаються. У мене на руках багато договорів підряду з цими людьми, які не платять жодної копійки податків. І більше того, заступник цього Ситника, воїном по особам, сам теж виходить з Луганської області, його дружина, перший заступник начальника Криворізької північної об'єднаної інспекції по фізичним особам, воїном. Податковий. Значить, він пише, що все законно. Тобто, людини нема 9 років, а він каже, що він законно працює, померли. Я їм показую, що ось дивися, скільки договорів підписано з людьми і скільки треба заплатити податків ЄСВ і інших. Тож держава зараз бере з Міжнародного фонду гроші, хоча Кривий Ріг у цій же саме перукарні можна знімати і зобов'язані знімати великі податки по фізичним особам. Більше того, не платиться жодне комірне, бо вважається, що власник Фролов помер. Ми йдемо до Юрія Вілкула, я даю йому, що дивися, тут самоврізка в газ, завтра як рване, будуть жертви, і ти будеш знову виділяти, як Фролов нам на щось. Батько Саші Вілкула. Криворіж газа, пише ось офіційно, ми не будемо втручатися. Тому що вони поступили інформація від Ружени. Ружена купила за 4 тисячі доларів собі чергове звання майора на той час міліції. Вона перебувала в декретній відпустці і за 4 тисячі доларів їй привезли в Кривий Ріг, подарували ці погони. Далі. Я не знаю, на сайті Національної поліції є висвітлено її фотографії, я можу показати ці фотографії, ось її фаринник. Це колишній головний слідчий Національної міліції на той час, який вручає їй медалі за лже вчинені героїчні подвиги. Коли я читав, то я цікаво прочитав замітку, що вона любовниця Фаринника. Хто такий Фаринник? Коли Юра Луценко залетів і проти нього почали порушувати справи, то він саме порушував справу по факту надання пільг своєму водію. Оце Фаринник. Так що Юра Луценко, якщо він нас почує, будь ласка, Юра, давай разом достанемо цю Фаринника. Давай, достанемо. Він і тобі досадив, але він нам досадив. Чому? Ружена, для того, щоб продвинутись по службі, то, що вона купляла, їй потрібно були якісь підстави. Що вона робить? Вона приїжджає, знаходить свого колишнього однокласника, який проживає в одному домі з її мамкою, і хоче забрати в нього квартиру. І для цього викликає телебачення, і вона інсценує, що начебто вона приїхала до мамки і почувала запах газу і що зберегла будинок від вибуху, тому що наркоман оце стало. Головне, приїхало телебачення, зняло сюжет ще до того, як приїхала служба з надзвичайних ситуацій. І ось на сайті є, їй вручають медаль, ще кілька разів повторено. Це при тому, що в одному ряду вона стоїть з дівчинкою, яка, там, здається, руки обпалила, рятуючи якусь дитинку, міліціонери, які, рискуючи життям, щось спасали, і поставили її. Її перевели в центральний апарат МВС України. Тобто був вигаданий фейковий героїчний прийом. Так. І ще кілька разів повторено на сайтах, такий героїзм Ружен, чого їй дають оце мета, що вона начебто спасла будинок від вибуху. Це така ганьба. Справа в тому, що
Ось у мене є листи від колишнього заступника міністра внутрішніх справ Корнієнка, пана Корнієнка. Журналісти могли дух цієї всієї історії безпрекірної відчути. Я хочу нагадати, що мене вкинули саме за документами, які Юра Луценко здав, будучи міністром, здав своїм ОБЕКам, і потім була проти мене сфабрикована справа. І в той момент, коли мене арештували і повинні були знищити, мені вдалося витовкати заяви на Генпрокуратуру. І ось я вам показую, Головко написав, зараз він там фігурує як пострадали від нинішніх прокурорів. Написав він, почекай, ми розберемося, все буде правда. Я хочу його запитати, 2007-го, 10 років пройшло, чи не розібралися, чи не пора? І такий самий документ написав мені Корнієнко. Я зараз з ним, заступник міністра, я зараз з ним дружу. І я кажу, ну слухай, вже ж пора розібратися. Він мені каже, що знаєш що, я не вправі, але я передав Фаринник документи. Це про Фаринник, Фаринник, він мені пише, з нього знімається. І кого дав Фаринник на розслідування? Звичайно, Ружені Лебіч, вона знищила матеріали. Так? І далі вона переходить працювати в центральний апарат тоді міліції, а на сьогоднішній день вона працює в центральному апараті поліції. Як відчувалося квартира? Зараз я скажу, про те, що вона вбивця, знають особисто Хатія Деканоїдзе, хоча яка виїхала зараз, знає особисто головний слідчий України, перший заступник голови Національної поліції. Це документ звернення Фролової, Фролова Євгена Володимировича на Хатію Деконоїдзе. Про діяльність Ружени Фролов Євген інформував Хатію Деконоїдзе, інформував українську поліцію. Ми, наприклад, до цього отримали відповіді від різних чиновників, в тому числі і від ми отримали відповідь і від щодо чого? Щодо того, що повідомлення про те, що вбивця Ружена працює в апараті, вони знають. Наприклад, це ми отримуємо лист за підписом заступника начальника департаменту Старчука. У Національній поліції України розглянути ваше звернення щодо неналежного розгляду ваших звернень з боку керівництва ВНП в Дніпропетровській області. Відповідно до листів Криворозького ВП, вказаним відділом поліції та дорученням ВНП в Дніпропетровській області, уважно розглянуті ваші скарги та поінформовано вас про результати розгляду. У разі незгоди з прийнятим Криворозьким ВП рішенням, ви маєте право оскаржити їх в установленому порядку. Після проведення перевірки, викладені на вашу думку факти щодо неналежної організації роботи ВНП, не знайшли свого підтвердження. Заступник начальника департаменту Старчук, відписка, так? Не просто, а прикриття злочинців. Але ось ще красивіша відповідь, значить, сама свіжа. Значить, ми все-таки требуємо, покажіть нам, чи працює убивця, чи з неї може хоч хто-небудь щось зробить. Правда в тому, що ми були на прийомі не лише тих шестерок, генералів, репешок, цих всяких, всяка гедона, що в нас живе. Ми були на прийомі у внутрішній безпеці. Подали, у нас є відео. МВС. Ми показали. Коли хлопці брали в мене документи, вони вже стали сказати, невже це можливо? Ну, внутрішня безпека, вона вся київська, у нас є Дніпропетровський підрозділ. І ми подали все-таки на підставі цього, отримали відповідь від заступника начальника відділу, значить, головного слідчого управління Національної поліції. Головному слідчому управлінню Національної поліції в межах компетенції розглянути ваш інформаційний запит. Повідомляємо, що Лемеш Ружана Леонідовна на цей час проходить службу Національної поліції України на посаді старшого слідчого з особливо важливих справ. Відповідно до наказу Національної поліції України,
перелік відомостей, що становить службову інформацію в системі національної поліції, який затверджено 10.05.16 року в сфері роботи з кадрами, службової інформації, що поширює, що розкриває, в тому числі відомості, особливо справ постійного та примінного складу Національної поліції України за винятком відомості, які відносяться до державної таємниці. Ми питали і запитували, на підставі якого документу вона працює слідчим. Справа в тому, що її брат Москаленко Олег купив їй диплом юриста. Купив. І ми питаємо, чи є у слідчого такий документ. Вона не каже, це державна таємниця. Так? Ну, якщо у нас генеральний прокурор не є юристом, то що тоді говорить про слідчі? Вона закриває любі справи за вказівкою наших високопосадовців, і її справу теж закривають. Для них краще було мене вбити, інших людей вбити, ніж розслідувати. Скандал на всю Європу. Убивця працює в Національній поліції. Чому пан Руденко каже «скандал на всю Європу»? Це не пусті слова. Пан Анатолій Руденко виграв суд в Європейському суді справ людини. Він справу виграв, Руденко проти України. І нещодавно на блозі «Українська правда» я читав блог пані Богомолець, де вона каже про каральну психіатрію. І випадок, один з фрагментів історії боротьби пана Руденка, вона каже, саме в контексті каральної психіатрії, це щодо того, коли я казав, що його як правозахисника, як борця тримали за українську мову, і держава виплатила Україна 18 тисяч гривень, євро за цим вироком ЄСПЧ, Європейського суду з прав людини. Це за те, що його тримали півтора роки в психушці і кололи забороненими препаратами радянської каральної психіатрії. Забороненими. Я перепрошую. Так. Значить, у пана Фролова Володимира Ілліча була квартира в Кривогрозі на вулиці Симбірцева, 4. 76. Значить, 76. 76. Ось у мене тут є витяги із єдиного реєстру речових прав. До сьогоднішнього дня він вважається власником цієї квартири. Але Ружена зробила там хостель, поселила чотирьох дівчат, які варять ширку, гонять самогон і насміхаються, коли приходять люди. Вона каже, там мого тестя вбили. Вона каже, що то дохляком не воняло, ти видела? Вони Ружена? Ні, не Ружена, ці що живуть. Що ширку робиш? Так. Ми подаємо заяву. Вже тобто там притон. Там притон. За тою адресою. А мені відповідають всі керівники нашої поліції, це закон. Ружена їм дозволила жити, бо це я начебто її знаю. Вибачте, власником є померлий Фролов Володимир Ілліч. Ружена не має ніякого відношення. Ружена не має ніякого відношення. Але вона здає, отримує гроші від цього. Не платить ніхто комірного. Там уже борг десь 70 тисяч гривень. І нікому діла немає. Коли у нас яка-небудь пенсіонерка не може нам заплатити 3 місяці, приходить до них Криворіжацька, значить, відрізають, відселяють, забирають, якщо можна забрати. А тут поступає команда від Ружени не чіпати. У нас недавно вже буде багато судів. Колеги розкажуть мені про ті суди, які в Києві, але був суд, я подав про визнання незаконним рішення довіреності завіреним нотаріусом. Я покажу довіреності Барткову про продажу майна завірена нотаріусом. Що виходить на цій довіреності? Є копія довіреності, яка є в матеріалах справи. Барткову, хоча всі розуміють, що він законний підприємець, який не платить податки, Барков раптом заявив, що він член
охоронної агенції БАРС. Охоронна агенція БАРС – це донецькі сепаратисти створили таке в Кривому Розі для того, щоб можна було різко перевести в бойову армію Віркулів для їхнього захисту. Там виходить ротація. Тобто оці бойці, оці тітушки, вони півроку проходять службу у ДНР, ЛНР, вбивають наших хлопців, а потім їх перевозять, і через кожні півроку вони тут знаходяться на відпочинку у профілакторії. Їм надаються хороші профілакторії, фінансуються, платять. Євраз, це Абрамович, олігарх, платить. Чому? А тому що начальник безпеки Глуханчук, друг нашого СБУшника, внутрішні безпеки, об'єднання Євраз в Кривому Розі. Вони викупили рудники і вони платять гроші законно, сепаратистські фірми, що начебто ті охороняють, уменшають податки на цю суму. І його веде Глуханчук. Це колишній податковий мент, якого звільнили все-таки за моєю скаргою. З якої посади звільнили? Він був внутрішня безпека податкової міліції. Його і його кума Плотнікова – це ті, які весь час організовують, подивіться, є злочин. Є заказчики, я називав заказчиками його вбивства. Значить, є організатори, є виконавці, є способники. У нас, в даному випадку, організатори – це ці податкові міліціонери. Плотніков, його дружина, працює секретарем у суді Вагушак. Вона ламає документи, вона знищує матеріали справи, вона включає в тому числі незаконні документи до справи. Хто є замовником у справі отруєння, хто фігурантом у справі, чи немає ніякої справи? У справі отруєння пана Володимира Фролова. Нам відмовляють, у мене десятки всього відмов, що не знайшло свого підтвердження, не знайшло свого підтвердження. Так? Хоча ніхто нічого не проводив, ніхто нікого не допитував, ніхто не перевіряє нашу версію. Більше того, людей залякують. Ось у нас є відео, коли один адвокат хотів захищати їх, потім до нього приїхали люди в шапках і побили, і сказали, якщо ти не відкажешся від цього, ти не вб'є. Він передав всі документи, а тут мені випадково, я зустрівся з ним в суді, кажу, дай інтерв'ю. Він втік прямо так, видно, що покушетям, бо хоче жити. Залякування адвоката не тільки адвоката. Коли подавав Фролов, він прийшов, йому слідчий сказав, тебе вдав і удар, якщо ти не заткнешся. Давайте ми дамо зараз мову слово пані Людмилі Фроловій. Вона є правозахисницею у справі Володимира Фролова. Будь ласка, пані Людмила. Доброго дня, шановна. Хотіла би ще від себе доповнити Руденка. Так, я являюсь, представляю інтереси в Жовтневому районному суді Фролова Євгена Володимировича по цивільній справі. Справа дійсно дуже складна, але яка вже у мене на руках зараз є ухвала про відкриття провадження у справі. А ухвала від 8 грудня 2009 року. Це ухвала до дітей Фролова, покійного Фролова Володимира Ілліча, до всіх дітей Фролова. Це Фролова Євгена Володимировича, Фролова Дмитра Володимировича, Ірини Володимири та Кош Фролова Іллі, це сина Леніш Ружини Леонідівни. Тобто, як уже говорив Руденко, що бізнесмен Фролов Володимир Ілліч, який на момент, починаючи з 1993 року, починав цей бізнес, свій бізнес, автобізнес в Кривому Розі разом зі своїм сином Фроловим Євгеном Володимировичем. Я була і свідком цих подій, і також з ними відкривала цей бізнес, тому що я в шлюбі з Фроловим Євгеном Володимировичем, починаючи з 1994 року. І, як вже говорили раніше, що цей бізнес був виключно Фроловим. Фролов Євген Володимирович разом зі своїм батьком відкривав цей бізнес. І всі ці квартири, я уточню Руденка Анатолія Петровича, там було відкрито 7 квартир, куплено 7 квартир, відкрито
і викладено в жилому нежилому фонд це 320 квадратних метрів. Тобто було зроблено величезний вклад і сина, і так і мене, як дружини, тому що ми це разом це відкривали. І я була присутньою і свідком в цих подіях. Тому я ще раз наголошую, що Леніш, Ружена Леонідівна, не має ніякого відношення до бізнесу Фролових. Тобто зараз, на даний момент, буквально захвачено цей бізнес, віджато, а кришується працівниками прокуратури, жовтневою міліцією, поліцією зараз, на даний момент. Також це закриваються очі налогові інспекції. І я хочу наголосити на тому, що починаючи після смерті Фролова Володимира Ілліча, як почала розвивати стрімко вся діяльність Леніша Ружени Леонідівни. На той момент вона була слідчим в жовтневому райвідділку на Шурупова 7. У мене є буквально її заробітна плата, яку я вже в матеріалах справи, як для ознайомлення було мені надано, 135 гривень. На той момент вона була в неї заробітна плата. Але вона до суду подала, що вона все це купувала разом з Фроловим. І починаючи з 1998 році, коли була перша квартира куплена на Тухачевського 6, вона вже подає, що вона надавала йому кошти. Хоча Фролов був у шлюбі з Фроловою Іридою Отіною. Я хочу сказати, от у мене є документ, і все, що я можу проголосити зараз, у мене все є підтвердження документальне. Ось я тримаю в руках заяву прокурору Дніпропетровської області Косюті, прокурору города, міста Кривого Рогу Кирієнка, прокурору жовтневого району Мирошниченко, начальнику Криворозького відділу по це по-російськи, на російській мові писалося 2009 року, від Фролова Євгена Володимировича, начальнику Криворізького відділу по боротьбі з організованою преступністю Фіщенко. Писалося у Фролова Євгена Володимировича, як почався віджиматися у нього бізнес у 2009 році. І на той момент було все відіслано, і в мене є документи, ще на той час це було Шонки на Різницьку 13-15 відіслано Януковичу, ще на той момент президенту. Шонка, Янукович. Це все підкріплено документами по запасним листам. Це було відіслано національний... Тобто мафія бездіяла і тоді покривала, Янукович. І зараз покривають. Літвінову було відіслано. Верховна Рада, так? Да, Верховна Рада. Мирошниченко, Кирієнко, ну, як уже сказано, це прокурор Кривого Рогу був на той момент. Косюті було прокурор Дніпропетровської області. Антикорупційний комітет було відіслано. А відіслано такі документи. Коли Фролов Євген Володимирович, до нього в автомагазин прийшла Леміш Ружена Леонідівна, і запропонувала йому працювати на нього. Тобто вона запропонувала Фролову Євгену кожного дня, вона буде приходити в автомагазин, і щоб він надавав їй в кінці дня виручку 50% для неї, а 50% для його, для її сина. Тобто факт вимагання. Це факт не пропонувала, а вимагала з нього. Ну, це перепрошую, я говорю, що... А ніхто не порушує. Коли я... Це 9.09.2009 року. Я була присутня в автомагазину разом з адвокатом Шевченком Юрієм Володимировичем. І в цей день Леніш була на той момент в декретній відпустці, вдівши форму працівника міліції, тоді ще була міліція, і прийшовши в автомагазин на Тухачевського 6, в присутності мене, вона запитала у Фролова, чи він згодний на ту пропозицію, що вона сказала йому раніше. Ми були дуже здивовані, і Пшиченко адвокат сказав: «Вибач, Ружена Леонідівна, гражданську жену потрібно ще доказати». Але Леміш сказав,
сказавши, що він про це пошкодує. І дійсно, вона, звернувшись до прокурора, на той момент це був українець, такий, який зараз уже сидить. Перебуває за хабарі. Українець – це прізвище прокурора Жовтневого району. Ні, Прокурор, я прошу вибачення. Прокурор виніс на рішення судді українця, це Чеботарьов, головний державний виконавець, постанову про відкриття, тобто він виніс постанову на ухвалу того суду від 14.09.2009 року, щоб закрити підприємницьку діяльність Фролова Євгена Володимировича. Тобто вона, Леніш, на той момент, коли вона йому запропонувала працювати виключно на неї, і він відмовився, послідував отаке, як удар спини, я можу сказати, ну, на той момент 3 місяці без права займатися підприємницькою діяльністю Фролов не зміг. Було, коли він вирішив автозапчастини свої забрати, Леміш приїхала і викликала поліцію, хотіли забрати насильно автозапчастини. Але я, показавши постанову, в якій була тільки заборона підприємницькою діяльністю займатися в тому цьому автомагазині, а я на той момент була вже вагітна на цьому місці, я не в змозі була захиститися і не в змозі працювати. Ну, на той момент вже у нас було 2 дітей, і ми повинні були якось годувати свою сім'ю. Ми ночі вивозили свої автозапчастини, щоб на слідуючий день українець не виніс рішення на всі матеріальні цінності, які там належать нам. Тобто Леміш, приїхавши в автомагазин, своїм підкріпленням хотіла забрати наше. Але я показала постанову, з якою тут тільки було написано запрет на підприємницьку діяльність. І вони поїхали нижче. Ми ночі грузили свій товар до 4 часов ночі, але мене потім забрала швидка допомога, і мені прийшлось в екстреному порядку робити кесарево сечення, тому що у мене стався стрес. Чому я говорю, що в даний момент... Я вважаю, що перебіг, а це доволі цей момент. Значить, у нас йде спроба визначити батьківство шляхом призначення цієї молекулярної експертизи. В зв'язку з тим, що наші родичі живуть в Германії, ми хочемо провести цю незалежну експертизу в Германії. І якщо там є гени померлого Фролова, то це буде показано. Справа в тому, що роблять все, щоб ми не провели. І суди, прокуратура, і мінти, поліцаї, вони роблять все. Значить, більше того, у дитині її, в дитячому садочку, зрізали волосся. В сонному порядку вирізали волосся. Це вони хочуть провести, чи дійсно воно буде показано. Тобто, зробити. Ми не можемо жити в страху за своє життя кожен день. Я це вибачаю, що перебив, але я вам говорив, що у суді Ваврушак, яка зараз вже ніяк не може ризикнути провести, призначити експертизи, це 7 років слухати справу і не почати робити. Значить, раптом з'являється документ. Ось у мене копія. Це справа по Фролову. Дивіться. Вони члени тоталітарної секти. Хто вони? Ружена Леміш, її брат Москаленко Олег, її його жінка Тетяна Москаленко і мама Москаленко Раїса. Але мама вирішила, що дочка її грішниця. І сказала, я все майно заповідатиму пастору. І Ружена вирішила її вбити. І для цього вона вирішила спихнути знову на Фролову. Що вона для цього робить? Відсилає такого листа у мене. І ви побачите навіть без певного досвіду участі в судах, що суддя не мала права прийняти.
Починається так. Ваша честь, даже не вказано, в який суд, яке місто, в якому суді, но приймається. Вона розказує, що, що страшна людина обрігує. Вони готувалися закріпити ці листи з тим, щоб після того, як її вбити, сказати, що були підстави у стрілки і арештувати. Значить, ваша честь, буду сидіти з вами і слухати шіщі поїздку Леміш Ружене в письменній формі. Мама Леміш Ружене, в качестві свидетеля, буду сидіти тільки то, що видів своїми глазами. Фролов Євгеній со своєю жіною розвернули діяльність, у которых нечеловеческое волчье сердце бьется в их груди, то сообщают суду в устной письменной форме, сколько они правды сужу, чем затрудняли. Ну, она не хочет. Але. Ну, навіщо повторювати? Да, але. Судья приймає, відчуває до матеріалів справи. Який суддя? Суддя Ворушак і доручає своїй секретарці, дружині, організатора вбивств Плотникова, я говорив, вона. Оце підшиває. Зараз вони не можуть мені дати відповідь, звідки з'явилися ці документи. Тобто це сфальшований документ? Не тільки сфальшований, воно всунуто в справу. Ким сфальшований документ? Дивіться, суддя по-хорошому, якби навіть такий лист прийшов, повинна була подати в прокуратуру заяву про втручання в судочинство. Хай виясняють, хто це пробує. Але вони підшили, підготували, бо був сценарій інший. Вони сприяли втручанню в судочинство. Да, так, так підготували злочин новий. Зрозуміло. Так, давайте далі надамо слово пані Милі Фроловій. Я стосовно не закінчила, коли Леміш, прийшовши в автомагазин в формі працівника міліції, на той момент поліції, вона в той же день, у мене от в руках заява від оболонник Олени Павловни, вона касиром була в автомагазині Тухачевського 6. Вона свою заяву зареєструвала в головному управлінні на Карл Маркса 71, що у неї були вийняті безконтрольно в касі всі кошти. Тобто Лениш, вечором приїхавши, вона надіялась, що там велика є сума, а на той момент було там 2000 гривень. Вона приїхала зі своїм братом Москаленком Олегом. Вона завжди приїздила на ті чорні волосі, що в нього була на той момент. І от у мене заява, я можу вам зачитати її, але на даний момент це не від мене заява. Вона датована 23.02.2016, але тепер на даний момент оболонник Олена Павлівна відмовляється будь-які давати покази, тому що також, як вже сказав Руденко, йде залякування, і їй прямо, як вона вже мені повідомила, що було прямим текстом сказано, щоб вона туди не лізла, запитано, у тебе є сім'я, а вона так, вона зараз перебуває в декретній відпустці. І було сказано, чоловік працює, бо що він працював, сидить тихо. Оболонник Олені Павлівні, касир автомагазину Тухачевського 6. Вона тут пише, я оболонник Єлена Павловна, касир магазина «Автоуніверсал», вулиця Тухачевського 6. Хочу сообщити следующее. 9.09.2009 года я... как материально ответственное лицо, видя приход денег и находясь на своем рабочем месте, была выгнана Лемеш Ружена Леонидовной, которая находилась в форме сотрудника милиции. Лемеш Ружена Леонидовна в сопровождении своих людей села на мое рабочее место, и все деньги, находившиеся в кассе, были бесконтрольно забраны. На просьбу директора Фролова Евгения Владимировича освободить место кассира истерически заявила, что половина магазина принадлежит ей. Пользуясь своим служебным положением, угрожала закрыть магазин «Автоуниверсал», если не согласится отдать ей половину выручки. Также следовали угрозы и оскорбления
в адрес Фролова Евгения Владимировича и его жены была угроза посадить в тюрьму. Посторонние неизвестные нам люди проводили, проверяли документы и наличие товара, ходили по магазину и отвечали на телефонные звонки. Пише вона свій паспортні дані, пише вона дату. Це ми вдруге її попросили зробити свою заяву, після якої вона відмовилася вже давати покази свої. Надавала тоді посадовця. Вона була в декретній відпустці, але була приходячи. Вона була діючим міліціянтом. Тобто ми бачимо, офіцер перевертень. Що коїть, віджимала, труїла, і ще й гроші отак в нахабний спосіб виймала, залякувала касирку. Ну, от така ситуація. Дивіться, правозник, я вам скажу, що це не лише 186-та грабіж. Це, по даних фактах, 187-та розбій. По цьому розбій повинна вести Служба безпеки розслідування, і цих людей треба ізолювати негайно, тому що це розбійники. Стосовно ще погроз, хочу доповнити, що раніше представляв інтереси у суді, в Жовтневому районному суді, адвокат Черниш Дмитро Сергійович. Гурчатова, 7, будинок 7, квартира 3, це в нього там офіс. Є його телефон, можу також його і проголосити, але от на той момент, коли до нього, в його адвокатську контору, приїхала Леніш, Жена Леонідівна зі своїм братом Москаленком Олегом, так як вона раніше знала Черниша Дмитра Сергійовича по другій роботі, бо він був також працював в правоохоронних органах, а вирішив відкрити свою діяльність як адвоката. Вона йому погрожувала, на що Дмитро Сергійович, сказавши їй, що він зараз викличе свою охорону, вона покинула його приміщення. Це він нам повідомив. Про що ми тоді раніше після цього повідомили органи Жовтневий райвідділ Романова. Було також погрози Пупишеву Миколи Олександровичу, яким було заключено договір 35-12. Юридично. Але він зник 9.01.2014 року, Пупишев зник зовсім з усіма документами. Я Романову подала, що зник цей адвокат, і він мені надав відповідь, це начальник Жовтневого райвідділку, що з ним поспілкуватись було неможливо. Але ніякого розслідування не було по цій справі. Але сам Пупишев мені на робоче місце 9.01.2014 року невідома особа принесла конверт, в якому була з нашими з усіма документами, з оригіналами, було докладено один записка, невелика. Я можу її зачитати, що в ній було написано. В начале декабря ко мне подходили трое мужчин спортивного телосложения, требовали серьезными угрозами, чтобы я прекратил какое-либо общение с Фроловыми. Следят за мной, проверял. Я имею семью, детей, бизнес. Я не могу рисковать этим ради 3000 гривен. Тем более, что некоторые неприятности относительно вашего дела со мной уже случились. Тобто на це було на тій машинці напечатано, на якій було Купишина надано договір Фролова, і я знаю його позовні заяви. Але в основному, що я хотіла проголосити, про Леміш Ружену Леонідівну, на яку виключно на неї відкриті кримінальні провадження про злочин, про скоєння злочину. Дане кримінальне провадження, яке я хочу зачитати зараз, це номер 120, 150, 40, 73, 30, 1902 від 09.07.2015 року за статтею 358 частиною 1 КК України про вчинення злочину громадянкою Леміш Ружену Леонідівну, а саме підробки нею заяви від імені Фролова Володимира Ілліча про надання дозволу на реєстрацію належній йому квартирі та надання дозволу на продаж належному гаражу ГСК Південний 151. Це кримінальне провадження відкрито. Леміш, коли вона вже знала, що Фролова
Це десант на 787. Леніш заволоділа цією квартирою, але там була афера провернута дуже, як би вам сказати, їй потрібна була квартира, і вона Фролову Володимиру Іллічу сказала, що ця квартира є в Нашурупова 7, як числиться, але вона не може взяти цю квартиру, бо вона двокімнатна, їй вона не може належати як працівнику. І вона робить підробку документів, так як вона приходила до Фролова Володимира Іллічу в автомагазин. І я була свідком у 2004 році, що вона запропонувала йому возити розчинник 646. Підробка оцих документів. Десанта 787. Вона заволоділа цією квартирою. І коли вона дізналася, що в 2008 році вже онкозахворювання було у Фролова Володимира Іллічу, вона свою квартиру на десантній 787 продає, а сама пише заяву від імені Фролова Володимира Іллічу, навіть не боячись своїм підписом, своїм почерком пише: «Прошу дозволу на реєстрацію члена моєї сім'ї». Тобто зареєструвались на Симбірцева 476 всіх своїх членів сім'ї, вона зареєструвала в дану квартиру. Так. Шановні журналісти, просто справа настільки важка, я зараз мушу надати слово пану Сергію Федьку. От наскільки прокурори і поліція не працює як в Кривому Розі, так і не працює в центральних апаратах, настільки оце ми зараз, журналісти, мусимо розгрібати цей весь кримінал і безпреділ. Я хочу, щоб по цій справі пан Сергій сказав. Мене звуть Сергій Федько, я керівник Дніпропетровської обласної організації «Громадянська мережа опора». Ця справа Фролових дивним чином переплилася з справою Анатолія Руденка із тими сепаратистськими рухами, які є в Кривому Розі. Я доповню, що Людмила Фролова ще про один епізод такий говорила, як знищувалися докази отруєння Фролова. Справа в тому, що донька Людмила знімала на фото і відео, як Ружена труїла тортом Фролова і випадково отруїла свою племінницю Божену. Це було знято. Але після цього отруєння на її доньку напали з ножем, приставивши до горла, забрали телефон Lenovo, на який вона знімала це відео. Ну, начебто був напад скоєний з метою вкрасти телефон. І теж цю справу ніхто не розслідував. Другий епізод, коли Ружен, користуючись відсутністю Фролових вдома, вривалася в їхню квартиру і заносила туди якісь речовини. Свідками були сусіди, які це бачили. Тобто дуже багато була... Досить ретельно організовувався цей злочин, щоб спихнути саме на Людмилу Фролову. Це отруєння. І хто така Божена Москаленко, яка ходить весь час в суди, не пов'язані ніякі з нею, а пов'язані з нотаріусом Літвіновою, яка зробила злочин, спотворивши цю, видавши цю довіреність, посвідчивши. Божена Москаленко присутня на засіданнях по цій справі і постійно телефонує Ружені, повідомляючи, чи на якій статті, на якому етапі справа. І після одного з таких засідань саме і був скоєний напад на Анатолія Руденка, коли його хотіли вбити, але не добили. Хто така Божена Москаленко? Це відома особа, вона була ведучою на телеканалі «Рудана», це комунальний телеканал в Кривому Розі. Вона відома тим, що торгувала раритетними міліцейськими автомобілями. Про це писали багато ЗМІ в Кривому Розі, про те, що вона сину Януковича продала автомобіль. Також цей раритетний автомобіль потім знімався в кліпах Потапа і Насті, Кузьми Скрябіна. Ну, це досить гучна історія. І як вона пов'язана з сепаратизмом? Справа в тому, що пан Бартков працює в Донецькій організації охоронне агентство «БАРС», яке працює в Кривому Розі. 2 грудня в цьому охоронному агентстві змінився керівник. Він також з Донецька. Попередній був також з Донецька.
Я з 2005 року разом з Анатолієм Руденко в організації «Наша правда» працюємо, займаємося правозахисною діяльністю. Сепаратизм почався у нас іще після перемоги Помаранчевого Майдану. В 2006 році вірколи піднімають голову, починають активну діяльність. В 2007 році протягують через Криворізьку міську раду рішення про надання російській мові статусу регіональної в Кривому Розі. Попри те, що Анатолій Руденко виграв суд, який забороняє їм це робити, тому що це компетенція виключно Верховної Ради. Але вони протягують. Криворізька міська рада виносить рішення про надання російській мові статусу регіональної. За це проти Анатолія Руденка фабрикують справу і ізолюють його на довгих 6 років. Коли він виходить з ізоляції і починає розкручувати цю свою справу, виявляється, що причетними до замовлення перших замахів на його вбивство є брати Темники і такий собі Олександр Фіщенко. Це було в «Укрінформі», це все розказано. Так. Саме ці Олександр Фіщенко був вигнаний з посади внутрішньої безпеки в поліції за те, що керував розгоном Майдану 26 січня 2014 року в Дніпропетровську. І його, так би мовити, приютив Юрій Вілкул, мер Кривого Рогу, зробивши своїм першим заступником. І всі ці відомості, крім того, ще відомості про те, що в Кривому Розі в селі Златоустівка відкрито літають літальні апарати, керовані людьми, тобто пілотовані літальні апарати, які постійно роблять рекогносціювання. Української території. Української. Це село в Криворізькому районі. Є такий Петро Кондратюк, який пов'язаний із колишнім начальником поліції Жовтневого району Кривого Рогу Яненком, родинними зв'язками, який займається торгівлею зброєю, який займається тим, що доводить до самогубства, зокрема була бухгалтерка села доведена до самогубства, віджимаються квартири у бомжів, яких він начебто приймає на роботу, пресуються сусіди, залякані люди в цьому селі. Неодноразово звертався і Анатолій Петрович, і я особисто, до СБУ про те, що відбувається рекогносціювання, літають літальні підготовлення. До Криворуської чи Криворуської якоїсь? У нас відділ Криворізький, це не самостійне, це відділ Дніпропетровського управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області. Там одні сепаратисти. Немає жодної реакції. І крім охоронного агентства БАС, є інші охоронні агентства, які також готуються до того, щоб при протистоянні, так би мовити, недовольством громадянами київською владою підтримати, збройно підтримати готовими тітушками, готовими бійцями з ДНР, ЛНР, які у нас тут лікуються, базуються в Кривому Розі. І на це абсолютно не реагує ні СБУ, ну і тим більше ні прокуратура з поліцією суда. Дякую, пане Сергію. Ну, ви побачили ситуацію, ви побачили, що в той час, коли поліцейські і прокурори, і судді кришують віджими бізнесів в Кривому Розі, зокрема, кришували віджим бізнесу у пана Володимира Фролова, якого врешті віджали і отруїли. В цей час прекрасно себе почувають сепаратисти, які там відпочивають в найкращих профілакторіях. От. Я ще хочу надати невеличке слово журналісту розслідуючого видання «Наша версія» пану Сергію Новіку. Шановні колеги журналісти, ми проводимо цю прес-конференцію для того, щоб привернути увагу генерального прокурора Луценка, міністра МВС Авакова до цієї резонансної справи. І втручання журналістів саме в те, завтручання журналістів саме в такі справи їх убивають.
так як на Анатолія Руденка, це наш журналіст нашого видання, було вже три замахи. Справи не розслідуються, все покривається, замовчується. І багато людей до нас звертається, як до засобів масової інформації, щоб висвітлювати ці всі теми, ці всі справи, зробити інформаційний прорив. Люди, коли вже пройшли всі втрути, в суди попало, попало в ету плаку судовського, прокурорського безладу, люди звертаються до журналістів. Це вже як остання інстанція. Тому також звернувся до нас і Фролов Євген Володимирович, я також представляю інтереси за дорученням стосовно Леміш. Він звернувся з позовом захисту прав і честі померлого батька. Я саме в Подільському суді представляю інтереси, оскільки Леміш по нашій інформації, ну, якби прописана в гуртожитку, і саме звернулася до Подільського суду в місті Києві. 26 грудня було призначене судове засідання. Я туди з'явився, підготував пару клопотань. Перше клопотання на відеоконференцію, щоб зміг приймати участь Анатолій Петрович Руденко, і клопотання на онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судової влади. Ну, коли я зранку прийшов на це засідання, зайшов до секретаря суду, запитав, чи засідання буде. Секретар сказав, так, все буде. Чекайте ще 15 хвилин. Я пішов, зареєстрував канцелярію ці клопотання. Після того, як клопотання мої потрапили до судді, суддя зникла. Судове засідання так і не відбулося. Ходив я до голови суду, до заступника голови суду. Ніхто не зміг з'ясувати, де вона поділася. Ну, секретар сказав, що вона захворіла. Тому, як ви бачите, втручання в такі резонансні справи журналістів, і багато людей звертається, але ми не завжди встигаємо все вивчати. За все сказано, що тут було сказано, ми можемо підтвердити документами. Це не єдина справа, якою ми займалися, там по Кривому Рогу дуже багато справ. І заправки дистопливо, які кришує прокуратура. Особисто я звертався в прокуратуру. Є відеоматеріали, це все відпрацьовано, але це все покривається і не розслідується. Дякую, пане Сергію. Ну, я ще наостанок, я, в принципі, так вскользь торкався. Ну, документ, згідно з яким сказано, що там щодо згідно з кримінальним провадженням, можна не сплачувати податки згідно з відкритим кримінальним провадженням. От, ці всі документи вони були спрямовані в хаті Дитинаїдзе. Одним словом, також пан Вакуленко, безпосередній керівник, начальник пані Леміш, він про це все знає, оце кримінальне провадження. От. Тобто про ці всі документи витяг з кримінального провадження. За підприємську діяльність. Так. Тобто ми звертаємося до міністра МВД пана Авакова. Ми звертаємося до Генерального прокурора України Юрія Луценка. Ми звертаємося до голови СБУ пана Грицака. Зверніть увагу на протиправну злочинну діяльність офіцера перевертня пані Ружени Леміш. Зверніть увагу, що прокурори і судді кришують
і злочинну діяльність. Згадайте про отруєного і віджатого бізнесмена Володимира Фролова. І пане президенте України Петро Порошенко, якщо ви все-таки щиро хочете, щоб Україні надали безвіз, втрутьтесь в цю ситуацію. Українців німецького походження віджали фамілію, сім'ю Фролових. А голову сім'ї пана Володимира Фролова отруїли. Ця справа безперечно випливе в німецьких ЗМІ, в інших західних ЗМІ. Це резонансна справа. Такі правозахисники, як пан Руденко, не зупиняються. Давайте нарешті жити по правилах і не гратися з цінностями. І Європа цього не любить. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Давайте констатуємо факт, що у нас зараз відбувається не лише прокурорсько-мінтовський чи поліцейський режим, а у нас іде фашистизація суспільства по зразку латиноамериканських країн. Тут не лише Ружена. Ружена – це злочинець. Вона відсиде, буде все нормально. Тут стоїть, що у нас прогнила повністю злочинна, наприклад, міліцейська чи ця поліцейська система. Я в п'ятницю розмовляв з заступником голови Національної поліції Бушуєвим пан. Повідомляю йому черговий раз на своїй сторінці, вони навіть і слова не сказали про цю подію. Думають, що воно кудись зникне. Для них скандал, що вбивця працює в апараті, це гірше, ніж вбити людей для того, щоб закрутити цю справу. Названих посадовців України від президента, від СБУ Грицака, генпрокурора Луценка і Арсена Авакова, міністра МВС, я повідомляю, що всі документи, всі лінки розслідувань, матеріали розслідувань в пресі, все це потрапить в західні амбасади, посольства країн Німеччини, ФРН, Сполучених Штатів, Канади, в структури Євросоюзу. Ми не зупинимось. Ми заставимо вас захищати українців, займатися своєю справою. Інакше буде новий Майдан. Тому вибирайте. Вибирайте, втручайтесь, знімайте з посад, робіть розслідування, знімайте з посад перевертнів. Інакше з посад змете вас новий Майдан. Не хочете Майдана? Виконуйте свої обов'язки. Слава Україні! Героям слава!